7. Це рубрика «Кіноманія» і я її ведуча Марія Гужва. Напевно, кожному вже набридли плітки та слова за спиною. Та після перегляду наступного серіалу ви зможете переконатися, що у вашому житті все не так же і погано. Давайте дивитися. Пліткарка. Студенти престижної приватної школи на Манхеттені вперше дізнаються, що Сарена Вандервудсен повернулася до міста. Способом, за допомогою якого вони дізнаються всі важливі новини шкільного життя. З усім відомого блога пліткарки. Ніхто не знає, хто вона така. Однак усі покладаються на останні плітки. Краща подруга Сарени Блер здивована не менше інших, що Сарена раптово змінила своє рішення про навчання за кордоном і повернулася до Манхеттену. Напруга між ними не залишилася непоміченою для пліткарки, що розкриває будь-яку таємницю і робить надбанням громадськості всі скандали. Проте головна інтрига так і залишається таємницею. Хто ж така пліткарка? Спочатку акцент робився на те, що в серіалі буде зніматися скандальна Лінсі Лохан в ролі Блер. Але плани за участю Лінці провалилися, і спонсори, які володіють правами на тексти, приступили до переговорів з Джошем Шварцем, поступово перетворюючи фільм на серіал. Блейк Лавлі виконала роль Сирени Вандервудсен, поганою дівчинкою у минулому і начебто хорошою тепер. Проте все ж не зовсім хорошою. Лейтон Містер у ролі Блер Волдорф – найкращої подружки Сирени. Проте між ними не завжди бувають дружні стосунки. Ед Вествік виконав роль Чака Баса – спадкоємця великої імперії, для якого немає поняття відсутності грошей. Пен Бенджлі блискуче впорався із роллю Дена Хамфрі – хлопця із малозабезпеченої сім'ї, якому вдалося підкорити серце багатої Сирени Вандервудсен. Виконавиці ролі Блер Волдорф Лейтон Містер довелося заради ролі перефарбувати волосся із натуральної блондинки на брюнетку, бо у серіалі вже була одна блондинка – Блейк Лавлі. Серіал «Пліткарка» має 35 номінацій та 20 нагород, серед яких Teen Choice Awards, Young Hollywood Awards та безліч інших. Мама, где ты была? Все тебя ищут. Не злись на меня. За что? Я просто оставлю вас наедине. Что ты здесь делаешь? Поверь, я вовсе не хотел приходить, но даже твоей матери кажется, что нам нужно поговорить. А мне нужно, чтобы ты... Не выходи за него. Чак. Не выходи за него. Все эти люди ждут меня? Да, ждут. Но они также хотят, чтобы ты была счастлива, а ты не будешь, если сделаешь это. Серіал «Пліткарка» налічує 6 сезонів, і знімався він у період з 2007 по 2012 рік. Його рейтинг, за даними сайту IMDb, склав 7,4 бали з 10. Наша редакція цілком згодна з такою оцінкою. Приємного вам перегляду та вдалих вихідних. До зустрічі у понеділок.